Ahoj! A звемо вас на летошній книжний арсенал. Цього року Чеський центр в Києві та книжковий арсенал запрошує вас на відкриття виставки чеських ілюстраторів «11 світів», один із яких, Девід Бьом, проведе з дітьми яскравий майстер-клас «Намалюй собі голову» та розкаже вам про сучасні тенденції чеської ілюстрації в авторській книзі та коміксі. Також ми запрошуємо вас послухати сучасну чеську поезію Мілана Дежинського, Петра Борковця і вже знаного вам Івана Верніша в перекладах Олега Коцарева та Ірини Забіяки. Окрім того, наш Кртек зробить класний майстер-клас з дітьми. Ви зможете написати листа йому в Чехію, а діти так само свої найбільші побажання і мрії. І повірте, кожен отримує відповідь. Важливою подією книжкового арсеналу є презентація книжки Катерини Тучкової «Житковські богині». Якщо вас цікавить ведунські знання жінок із Білих Карпат, а ще ви хочете почути цікаву розмову за участі Катерини Дисої, що написала українського історика, що написала дуже цікаве дослідження про українських та європейських відьом, Оксани Забушко, Рити Кінглерової, то запрошуємо вас в п'ятницю на 19 годину на презентацію в книжковому арсеналі.